Територія, де існувало в 20 столітті село Гамарня, долина річки Ушиця. Із найближчого Морозова через ліс туди веде крутий спуск. Дійти до Гамарні можна лише пішки. На дорозі повалене дерево, через яке доводиться перелазити, аби зайти на територію села. Дві розвалені будівлі ми знаходимо на початку дороги до колишнього населеного пункту. Більше будинків знайти не вдалося. Всередині 20 століття в Гамарні був колгосп. Про це розповідає жителька сусіднього Морозова Ніна Коцемір, яка в 60-х роках працювала там в ланці. Сіяли ями там, колгосп був такий, що всі ямки засівав. Жінки ходили на жнива туди разом. Жінка згадує, до Гамарні і тоді ходили пішки, автобусного сполучення не було. Та навіть поштарка, считайте, що від Морозова, це де Гамарня, і вона, бідна небожка, носила ту пошту так далеко. Теперішня староста Морозова Галина Кицюк з 1974 року також працювала в Гамарні у відділенні зв'язку. Згадує, на той період там був магазин, до школи діти ходили у морозів. Село почало розпадатися у 80-х роках, коли звідти стала виїжджати молодь. Або в сусідні села, або в місто. До початку 21-го століття там було три господарства. Десь 3 роки назад померла остання жінка, яка була прописана по Гамарні. Не проживала, але просто була прописана. По господарських книгах залишилося 13 домогосподарств, в яких ніхто не проживає. Лишилася територія, це яка колись оброблялася долини, це все вона оброблялася колгоспом місцевим. А зараз, на даний момент, вони йдуть під розпаювання, але вони не розпайовані і не обробляються, хоча є вже напрацювання, що їх хочуть забрати в оренду. У всіх зареєстрованих господарств є спадкоємці, тому село не зникає з карти, каже староста. Спадкоємці мають право свої будинки оформити, право власності і розпорядитися ними так, як вони вважають за потрібне. Аби дізнатися, скільки на Хмельниччині сіл, де ніхто не живе, ми надіслали запит до обласного управління статистики. В письмовій відповіді нам вказали, облік таких населених пунктів окремо не ведуть. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.